Ну, Аню, як завжди, ось коли вона кудись вирушає, ми щось таке нове, цікавеньке дізнаємося. Ну, це так круто поспілкуватися з людьми і так дізнатися, воно як. Воно трохи, знаєш, так надихає, мені здається. Так. Ось надихає море, надихає наша Аня, надихають ті рецепти, якими ділилися друзі, наші телеглядачі, так, як приготувати смачні коктейлі та охолодити себе влітку. І взагалі, мені здається, що зараз настав час трохи поговорити про натхнення, і де його взагалі шукати, як зберігати і поділитися своїми секретами дизайнер суперкарів Максим Шкіндер, який вже зараз у студії Одеса Лайф, але спочатку пропоную про нього дізнатися трішечки більше. Від хлопця з Енергодару, що розмальовує шкільні парти, до дизайнера всесвітньо відомої компанії, яка виробляє суперкари. Це історія життя Максима Шкіндера. Свій творчий шлях він розпочав із звичайної художньої школи, потім вуз у Києві і Європейський інститут дизайну. Саме тут його прагнення прекрасного допомогло стати дизайнером авто. За його плечима успішна кар'єра. Він кілька років займався автомобільним дизайном Volkswagen. У 2014 році переїхав до Лондона, де став старшим дизайнером інтер'єрів автомобілів компанії McLaren. Команда, у якій працює Максим, 8 разів завойовувала Кубок конструкторів на чемпіонаті світу Формула-1. У промисловому дизайні Макс досяг успіху. При цьому він ніколи не припиняв бути і художником, і вечорами відпочивав від технологій із фарбами та холстом. Ну і просто зараз ми вітаємо цю неймовірну людину. Дизайнер суперкарів, художник, старший дизайнер McLaren Автомотів Максим Шкіндер. Ми вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку Максиме, вам. Доброго ранку. Друзі, здравствуйте, які ви красиві, яркі. Ви як дизайнер можете так, насправді це оцінити. Можна я вам чаю запропоную? Да, пожалуйста. Взагалі від дизайнера чути такі слова компліменту, мені здається, це вкрай приємно. Слухайте, знаєте, Максим, я хочу вам чесно зізнатися, що зараз в мене таке відчуття, що до нас приїхав перший представник планети Марс, і ось тут сидить тут, бо ну, ніколи ще в нас не було такої нагоди поспілкуватися з людиною, яка спрацює з першими брендами автомобільними, і ви це все робите, ви вигадуєте, як буде виглядати той чи інший суперкар. Ви так мене красиво представили, що я в якийсь момент задумався. Ну, клас. А це чоловік? Ну, ти к этому привикаєш, і на самом деле в какой-то момент вся романтика немножко теряє вот этот чарм, и это становится достаточно обыденным, ежедневным. Но, правда, первое время было достаточно непривычно ощущать себя человеком, причастным к этим автомобилям, и часто ловишь себя на мысли, когда видишь автомобили на дорогах. Вау, какие классные, какие красивые, потом вроде бы так, Макс, успокойся, ты их рисуешь. Так, так, так. Ось в мене саме таке стало, не знаєте, я взагалі, є такі речі, наприклад, мости. Я завжди, коли бачу величезні мости, я ставлю себе запитання, як люди це вигадують, як вони це роблять. Те саме, коли я бачу ось такі суперкари, це перша думка, хто це вигадав, як взагалі у людини в голову прийшло ось такі форми, такий дизайн. Як ви отримуєте ваші інсайти? Як, де ви їх ловите? Де берете натхнення це створювати? Ну, это некая насмотренность, наверное, можно с этого сказать, обобщенно, если не углубляться в подробности. То есть, чем больше ты все увидишь, тем больше в твоей голове возникает такая библиотека картинок, образов, и в какой-то момент, когда тебе нужно выдать нужную линию правильную, вот эти картинки, они как-то все совмещаются, объединяются. В любом случае, это всегда коллективная работа, это не единственный человек, который рисует конкретно один автомобиль. И это долгий период, порядка 3 лет, с момента первого рисунка до момента первого прототипа, который более-менее похожий, напоминает автомобиль. Вот. И это тщательный отбор на конкурентной основе, всегда есть внутренний конкурс, когда все соревнуются друг с другом, и вот в итоге тот дизайн, кого выбрали, он отправляется в будущее. Поэтому дизайнер, он своего рода визионер, он должен закладывать актуальность форм, линий на как минимум 10-15 лет вперед. Потому что давайте вычтем из этих 10 лет 3 года на момент проектирования. Соответственно, когда автомобиль выходит в салон, на автошоу, ему уже 3 года. В тот момент, когда вы его впервые увидели, да, ему 3 года, 3 years old.
А скажіть, будь ласка, ось ви якісь там механічні моменти теж берете до уваги в створенні, так, самої картинки? Там, наприклад, де буде двигун розташований і ще інше? Чи тільки ось дизайн? До определенной степени, конечно. Ми повинні розуміти, де основні компоненты. Mm-hmm. Есть понятие пакеджа, то есть компоновки, где располагается двигатель, остальные детали автомобиля. И, ну вот, наверное, первый этап, он начинается совершенно оторванно от всех технических ограничений. То есть ты создаешь эмоцию, образ, впечатление, которое ты хочешь произвести этим автомобилем. И как только у вас появляется эта эмоция, ты пытаешься его немножко приструнить и сделать более реалистичным, то есть уже с условием компоновки. Поставити на землю, так, да, так да, би сказати, наблизити до реальності. Ви пам'ятаєте своє перше ось відчуття, коли перший ваш дизайн ось пройшов цей шлях, про який ви кажете, мені важко це уявити. 3 роки чекати, поки те, що ти вигадав, воно вже з'явиться у реальному житті. Ось коли пройшов картинки, той шлях, так, від картинки до реального, навіть до прототипу автомобілю, пам'ятаєте? Ні, ну, звісно, це як день рождення, його не забудеш. Але я вам скажу більше. Момент, который запоминается гораздо сильнее, это когда ты потратил вот эти 2 года и выбрали не твой дизайн, когда ты соревнуешься, вот эта вся внутренняя конкуренция, ты, значит, выкладываешься, молодой студент, амбициозный, точнее, вот только-только едва студент, перешел на работу, это было в компании Volkswagen, и ты проигрываешь проект своему коллеге, который 20 лет старше, который работал уже в компании Mercedes, Ferrari и так далее, и заслуженно проигрываешь, ты объективно понимаешь, что ты недостаточно хорош в силу отсутствия опыта, но это не отменяет того факта, что ты старался, выкладывался, и у тебя вот внутреннее чувство победы, оно как-то вот тебя подпитывало. Но давайте не забывать, что к моменту выхода автомобиля на дороге ты на него уже насмотрелся, ты уже привык, ты уже даже успел... Ну, в каком-то смысле его возненавидеть, потому что это достаточно трудно, тяжело, где-то приходится принимать компромисс какой-то, находить общий язык с инженерами, которые не всегда согласны с теми формами, которые ты предлагаешь, потому что они либо, дорогие, и, соответственно, автомобиль – это же бизнес, продукт должен быть рентабельным, сумма производства не должна превышать финальную стоимость продукта. Он должен быть аэродинамичным, то, где инженеры часто нам подкручивают гайки, и мы с ними любезно не соглашаемся. Поэтому процесс дизайна автомобильного, он настолько романтичный, насколько и стрессовый. Поэтому приходится... Есть свои такие подводные камни. Да, поэтому нужна какая-то отдушина, хобби. И вот этим хобби в моем случае является живопись. Ага. Да, конечно. А вы знаете? А еще вы полюбляете малювати сейчас так. Мне так. Ну, мне кажется, я портретист такой от души. Я восхищаюсь лицами людей, восхищаюсь формами, образами. То есть автомобиль тоже в каком-то смысле это лицо, наверное, да, потому что вы смотрите на переднюю часть автомобиля, и это какая-то эмоция. Она либо добрая, либо агрессивная. Да. Либо вы сразу же без понимания сегмента автомобиля вы определяете, это городской, это спортивный, это семейный, это универсальный. Вот, мне кажется, эти вещи, они во многом взаимосвязаны и перекликаются. А, до речі, ось та емоція, про яку ви зараз кажете, як працює? Ви спочатку малюєте, а потім, ну, я так намалював, що воно буде викликати ось таку емоцію. Чи ви маєте певне завдання? Ось нам потрібна така автівка, дизайн такий, щоб людина ось бачила і розуміла все. Я володар світу. Ну, ви відповіли на свій вопрос, даже не... Ну, очень развернуто получилось. Все действительно так и есть. Существует некая ниша, которую мы хотим заполнить на рынке. Эта ниша, она не существует в изоляции. То есть у нее есть, скорее всего, конкуренты или ближайшие конкуренты по сегменту, это другие бренды. И мы должны как минимум быть конкурентоспособными. Поэтому если сегмент задает некую динамику спортивности, агрессивности, мы должны быть не менее, а может быть даже более. Будет нелогичным, если автомобили, с которыми мы конкурируем, они, значит, заряжены на спорт, на драйв,
і ти викатуєш совершенно дружелюбний автомобіль, напоминаєш якусь улыбку. Рожевенька таке, з бантиками. Це буде не зовсім удачне рішення, скажімо так. Але знаєте, все рівно ви кажете, що ви надихаєтесь, ви портретист ще, так? І ви все рівно якось дійшли до того моменту, коли ви захотіли намалювати саме автомобіль. Ось мене цікавить, як це відбулося, чому саме автомобіль? Ну, смотрите, історія следующая. Я учился в Киеве на промышленном дизайне. Промышленный дизайн – это все, что связано с гаджетами, девайсами, трехмерная форма. Частью курса промышленного дизайна был транспортный дизайн, в котором, я скажу, я был полным профаном, аматором, и автомобили у меня не получались достаточно долгое время. То есть если кто-то думает, что вот с рождения рисуешь автомобили, ты весь вырос в гараже, с отцом разбирали, собирали – это неправда. Это качество прививаемое, приобретаемое впоследствии. Вот. Но в какой-то из всего спектра объектов промышленного дизайна транспорт был как-то вот интереснее, ближе всего, и большую часть этого нужно отдать должное моему преподавателю, который во мне увидел какие-то задатки первые, потенциал, и вот он сказал, а почему бы тебе не прислать автомобили? Я приношу через несколько дней первые свои эскизы автомобилей, и если бы я сейчас их увидел, я бы сказал, что у этого человека никогда ничего не получится. Я говорю это абсолютно честно, честно положа руку на сердце. Ну, мабуть, ваш вчитель, він побачив ці малюнки невдалі, я маю на увазі. Так, це він сказав, ми продамо вазу, нехай там вони ладу таким чином роблять свою, а ось далі будемо розвивати щось для того, щоб дізнався про це весь світ. Ми вам неймовірно вдячні. Жалкуємо лише про єдине, що ми обмежені ефірним часом. А так ми ще спілкувались. Вам бажаємо ось такого постійного натхнення, щоб ви його отримували з будь-якого міста. Ну і дивували світ і давали можливість нам, українцям, пишатися вами, як нашим співвітчизникам, які прославляє країну на весь світ і робить такі неймовірні речі. Знаєш, взагалі хочу ще додати, мені здається, якщо нас дивляться діти, особливо хлопчики, так, ви зараз їх просто надихнули, тому що багато хлопчиків, вони полюбляють з дитинства малювати якісь там машинки, так? І дивлячись на вас, ви просто надихаєте своїм прикладом стати тим самим дизайнером автомобілів, які створюють просто неймовірні шедевральні авто для всього Всесвіту. Дякуємо. А що ще важливо ми почули, що помилятися не страшно, так, що програвати у змаганнях також не страшно, бо це все додає тобі досвіду і допомагає потім у житті. Совершенно верно. Спасибо вам, друзья, за теплый прием. Вы такие все желтые, солнечные. Пойду наслаждаться детской погодой. Чекаем у наших портретов. Да. Нескромно, но я приму на заметку.